Урок безпеки для дітей провели тернопільські поліцейські. Заняття організували у денному англомовному таборі, який проводить благодійний фонд «Розвиток Тернопілля». Відвідують цей табір діти військовослужбовців і переселенців. Сьогодні поліцейські розказували їм про безпеку під час війни. Зокрема, про те, як поводитися із вибухівкою, зброєю чи набоями, які можуть бути на відкритій місцевості, каже речниця патрульної поліції області Катерина Метельська. Говоримо їм про важливі актуальні теми, навчаємо правил безпеки, поводження в громадських місцях, як реагувати на сигнали повітряної тривоги, що як потрібно діяти в такому випадку, як реагувати на невідомих людей, непідозрілих осіб, як реагувати, якщо вони залишились вдома самостійно, тому що батьки можуть залишатися на роботі, дітки можуть самі залишатися вдома, як потрібно діяти, чого не можна робити, що потрібно робити, щоб подбати про свою безпеку, не наражати на небезпеку себе і також не підводити своїх батьків. Також поліцейські розповіли дітям про правила дорожнього руху, показали світловідбиваючі наліпки, які потрібно носити із собою у темну пору. Варвара Варисевич каже, урок з поліцейськими їй сподобався. Дітям треба знати правила дорожнього руху для того, щоб не потерятися, не попасти в аварію. Представниця благодійного фонду «Розвиток Тернопілля» Тетяна Мельник каже, назву табору діти обрали самі. Це «Glory to Ukraine», що у перекладі з англійської означає «Слава Україні». Під час табору для дітей організовують ігри, квести, перегляд англомовних фільмів. Також разом співають пісні англійською мовою. Тетяна Мельник каже, в англомовному середовищі діти швидше вивчатимуть іноземну мову. Цей табір здійснюється для того, щоб в першу чергу не стільки, щоб навчити дітей англійської, щоб для них створити таке англомовне середовище, як для того, щоб їх здружити, стоваришувати, особливо для тих, котрі переїхали сюди вимушено, так вони вже знаходяться, деякі з них 4 місяці, 3 місяці у Тернополі. У них є брак в спілкуванні, є брак в друзів, і таким чином ми їх об'єднуємо, ми з ними займаємося. На завершення поліцейські познайомили дітей зі службовим собакою і показали патрульний автомобіль.